Вітаю, сталкери та сталкерші. Нарешті цей час настав. Ми з Томі обмінялись посилками, я відправив йому, він вже її розпакував, і він ще поки не виклав відео на YouTube, але може, коли я викладу це відео, я залишу лінк в описі до відео. Або на його стрім на Твічі, якщо він ще буде, але в будь-якому разі якийсь лінк та й буде. Деякі речі звідси мені відомі, але деякі для мене залишаються загадкою, тому я думаю, саме час відкривати. Є. Так, ну що ж. Okay, let's go. Щось я бачу, там непонятне поки. Я напевно знаю, що це. Це журнал по грі Quantum Break. Це також дуже класна гра від розробників Remedy, які зробили такі ігри, як Max Payne, Alan Wake 2. Поєднали цю гру з Alan Wake 2, де був і персонаж цієї гри, і актор його грав. Коротше, дуже класно вони зробили і поєднали всі минулі ігри Remedy. В одному Alan Wake 2. And I will come back for you, my love. And cut. Sean, I'm really happy. Тут мені ця гра в цьому дуже зайшла. І ось цей у нас іде журнал тої епохи, релізу цієї гри. Але давайте далі, може, більше поставок його, бо що ми тут? Remedy. Так, я збрехав, що будемо по Stalker. Знову у нас іде гра від Remedy. Це Max Payne 2. 2003 року ось. Це сиквел першої частини, який був дуже успішний в той час. І в сиквелі вони трошки переробили концепцію, додали цієї Мони як персонажа і трохи змінили Макса. У нього тепер не зовнішність Сема Лейка, а нова абсолютно зовнішність, без цієї іконічної його посмішки, скажімо так. Birthdays are like regrets. They just keep And there he is. І давайте її відкриємо. О май гад. Це тут, напевно, будуть постери. Так. Це у нас іде Макс, Мона. І тут прям ціла брошурка йде ось з персонажами. От раніше вміли робити колекційні видання круті. Навіть здається таке просте, але дуже гарно оформлене. Тут гарні кольори. О, реклама GTA Vice City. Йо-майо, це якраз в часи вона релізилась. У мене велика є колекція, я, можливо, окремо також підзніму потім саме, що є у мене по Максу Пейну, і щоб порівняти з речами цієї розпаковки саме вже, щоб додати певного контексту. Так, давайте йти далі. Я там ще бачив щось цікаве, це, напевно, лист від Томі, і давайте я його прочитаю. Так, це лист від Томі. Так, давайте я буду читати. Мій брат, якщо ти читаєш цей лист, мої скарби до тебе вже приїхали безпечно. Побачу, це зайняло певний час. Я загубився на болотах. Ну, таке саме, я коли побачив Химеру, дуже залякався і тікав. Але воля візьме своє і голову. Some guy said he was blind, but I couldn't see. Це у нас перекотка на Фауста, його фразу про те, що він сліпий, те, що я сліпий, але ти незрячий. Jokes on him. I stole his necklace for you. Я вклав його талісман для тебе. Залишайся в безпеці. Слава Україні! Героям слава, Томі, дякую. Твій справжній It's Tommy Love. О, і підпис його собаки Ауді. Дуже мило, до речі, ось лапка і ім'я. Ну і лист сам по собі. Дякую, Томі. Це дуже надихає. Такі листи в посилках, це, я думаю, такий дуже гарна традиція обмінюватись певними такими листами і записками одне одному. Дякую. Ох, там це кулон Фауста, йо-майо. Я зрозумів, чого тут було про Фауста і те, що він кулон вкрав. Це кулон Фауста. Йо-майо, це кулон Фауста, ви погляньте, це кристал Фауста. Я тепер можу спілкуватися з С-свідомістю. Ви тільки погляньте. Це хендмейд? Це, походу, хендмейд, я не знаю, ну дуже круто зроблено.
Напевно, це вручну розфарбовано. Бляха-муха. Та я тепер Фауст. Так, ну тепер я буду тим, хто сліпий, а інші незрячі з цим клоном. І можна буде пацанити тест свідомості, завжди з ними бути на зв'язку. Бляха-муха. Я чесно не знав, що буде така штука. Значить, це реально хендмейд, вручну зроблений. Мелч зроблений з любов'ю. Дякую дуже. О, це ще одна версія клона Фауста. Це без цього. Без наповнення металевого. Блін. Мені здається, обидва варіанти без конкуренції круті, і їх порівнювати складно. Бо крутість обидвих просто зашкалює. Тепер можна бути кожен день різним Фаустом. Цей день ти такий Фауст, наступний день ти такий Фауст. Ну, блін. Це я вважаю дуже круті штуки. Просто за моноліт, браття мої. Я поведу вас в найкращі місця зони і покажу вам зону такою, якою ви її не бачили. Адже кожен бачить зону по-своєму, сталкери. Фауст завжди буде з нами, десь там на дузі. Так, давайте далі. Це ще Макс Пейн. Ну тут давайте як різкий перехід від Сталкера знову до Макса Пейна. Так, це ще одна Джевел видання, то було великий бокс, ну Big Box, а це вже у нас іде Джевел видання, більш звичайне, але не менш круте. Так, де воно відкривається? Тут о, так, відкривається. О, тут іде олдскульний Джевел диск. Так. Ось о, це Джевел видання, Макс Пейн. Класичний Макс Пейн. Класична біль. О, ви тільки погляньте на це. Я таке видання ще й не бачив в Джевелі ніколи. У нас були схожі піратські, але це виглядає набагато на голову вище. Ви тільки погляньте, гляньте на цю якість, американська якість дискобудівництва. Ось це виходить таке саме видання, але трошки інший формат в Джевелі. Бляха, ну це велике поповнення моєї колекції для Remedy. У мене є українське видання, також Джевел на 2 диски, але це, якщо чесно, набагато вище, ніж те по крутості. Бо те таке звичайне, але десь на 4 диска, чи на 2. Далі речі, які навіть боюся чіпати. Це у нас такі ось брелки GSC часів ще 2019 року, 2010 року були такі дизайни. І це була перша презентація, коли показали Stalker 2, мені здається. Одна з перших, не перша, але саме 19 рік. Тоді були ці чорно-жовті кольори, дизайнів були футболки, рюкзаки, сумки, толстовки. І ось ці речі, це якраз тої епохи для співробітників GSC, які видавались. І разом з рюкзаками, як я пам'ятаю. Так, це було такий чорний жовтий дизайн. Це був, здається, Gamescom ще перший, коли Stalker анонсували. Чи геймплей був, чи трейлер, я не пам'ятаю. Але саме в тих кольорах, я вставлю фотки, які також там були ці футболки. Класно. І рюкзаки. Блях, дякую, Томі. От такі прям артефакти не знайти взагалі ніде, мені здається. Прям ніде не знайдеш щось таке. Особливо з тих часів. Це прям такі артефакти, що прям будуть красою всієї полички. Рідкісні штуки. Давайте далі. Ну, очі розбігаються, ну давайте те, що на поверхні. Це у нас іде така, як я розумію, кружка для води, яка видавалась від Xbox для співробітників GSC, як такий певний мелч для них і подарунки. Тому що GSC співпрацює з Microsoft і Xbox в тому числі, і вони видавали ось такі приколяси для співробітників GSC. Це від співробітника GSC, Томі дістав певні такі артефакти. І велике йому дякую, що він поділився зі мною. Я навіть не очікував колись отримати певні такі штуки, прям ексклюзивні, близькі до розробки Stalker 2 і саме до команди. І ось він мені писав, це не остання штука такого плану, тут ще є. Деякі я не знаю, що це, але це воно.
Це одна з тих речей, яка дотична до розробки та Microsoft. І давайте це буде моїм святим граалем, моєю перлиною колекції, золотою, бриліантовою. Це легендарна зелена футболка, яка була у GSC. Це у нас футболка Stalker 2 Development Team, команда розробки. Це вона була тільки у розробників, ну і там трошки розіграші були з цих футболок, і так вони потрапляли. Але отримати одну з таких, це, думаю, великий скарб. Я не думаю, це великий скарб. Це також можна навіть буде зараз її одягти, тому що це must have. Це який у нас? О, тут ще дивіться як. Dark Side Medium. Це у нас М-очка, ну якраз мій розмір М-ка. І ось тут на задньому плані ось цей Alt Dev Team Stalker 2. Це у нас біля ЧС, ці стовпи літаючі. Вони були також одним із ключових алтів промо-компанії, якщо я не помиляюсь. Ні, не помиляюсь, вони були. І ось також вони були зображені на цій футболці, яка також вже стала певною такою легендарною в спільноті і символізувала розробку Stalker 2. Давайте її одягнемо. I am blind, but it is you who cannot see. Сліпий я, але не бачиш ти. Ну, від дуже крутої футболки йдемо ми далі. Тут у нас якась... Ого, що тут таке важке, йо-моє. Так, це у нас щось дуже важке. Ой, вибачте, капець. Це велика, на фотках вона була завжди менша. Вона дуже важка. Вона капець яка важка. Кілограма 2, напевно, я не знаю. Чи 2,5, ну блін. Не можна і, я не знаю, дуже важка. Ви тільки гляньте на цей вентилятор, як він крутиться. Йо-моє, я відчуваю сталкерську. Це прекрасно, я не знаю, це якесь чудо. Вона важка, капець. Реально важка. І, блядь, ну вона важка. І ось саме THQ разом з GSC зробили таку колаборацію з відеокартами. Була ця відеокарта, була 8600 GTS, яка є у мене. Зараз її покажу, щоб порівняти їх. Ось це була перша відеокарта, це Asus 8600 GTS від зелених. Іронічно, що це відеокарта від зелених і має зелений текстоліт. А ця відеокарта від червоних AMD і має червоний текстоліт. Це таке розділення на вендорів, виходить Nvidia і AMD. Але їх об'єднує одна важлива деталь. Вони з дизайном Stalker. І це вже робить їх нереально рідкісними. Тому що ця відеокарта, вона важка, капець. І дуже дорога. От таку зараз знайти, це прям, це як, знаєте, знайти священний грааль відеокартовий. Тому що це скалп. Сталкерський скалп. Ви знаєте, є клондайки артефактів, є якийсь хабал хороший, але цей хабал – це преміум хабал. Тому що мати цю відеокарту одночасно з цією – це щось за межами розуму, якщо буде так сказати. Дуже дякую, чуваче. Томі, брате, друже. Справжня чоловіча сталкерська любов до тебе у мене, брате. Це прям, я не знаю, це як подарувати частинку себе. От така потужність, така справжня сталкерська чоловіча енергія, так. Це, Томі, чуваче, я не знаю, як тобі подякувати. Я не знаю, що мені треба тепер тобі відправити, щоб перебити цю відеокарту. Тому що це піздець. Це дуже нереально круто. Я ще буду кілька днів відходити від цієї відеокарти. Дякую. І останній атрибут – це також, я бачу, футболка, але знову від Stalker у нас такі гойдалки. Remedy, GSC, Stalker 2, Max Payne, Alan Wake.
І тут у нас іде знову Макс Пейн. Але це третя частина, її вже видавали Rockstar, а не Remedy. Але гра все одно була дуже-дуже якісною, якісним головним продовженням серії Макс Пейн, і вона мені також сподобалась. Ось ми бачимо логотип Rockstar, до речі, позаду. Ось Rockstar Games. А Remedy зараз працює також над ремейком першої другої частини під егідою Rockstar. І я сподіваюся, це вийде щось дуже-дуже потужне. І ось ще у нас іде емблема Rockstar Games. До речі, дуже гарно зберіглися всі лоти сьогодні. Особливо ось тут футболка, наче ніхто її не носив, якщо чесно, як нова, як і сталкерська. Ну круто, дякую. Ну ось, цей такий фінал цієї розпаковки. Ми оглянули всі предмети, від деяких я був в шоці від цієї відеокарти. Ця футболка, це також річ, яку просто так не знайдеш на якомусь OLX. І ці брелки розробників, ця кружка Xbox, футболка Max Payne, ці видання Max Payne 2, які тут не знайдеш. А колони Фауста, це вони особливі тим, що це хендмейд. І також у кожної річі, яку ти зробиш сам, своя власна історія, яку ти запам'ятовуєш цими подіями і цими речами, які ти продаєш, які ти створюєш. І цим воно стає ще цінніше і крутіше, адже це такий став хендмейдовий, ще й сталкерський, тематичний, прям виглядає на 10 з 10. Прям наче я справжній Фауст мені його віддав. І Томі дякую дуже за цей такий наш черговий обмін сталкерським хабарем. І цей раз, я не знаю, в мене нема слів, які він у мене тут. Це, якщо взяти все це разом, це просто створює таку загальну картину, що не вкладається в голові. Всі ці речі це займуть особливе місце у мене на полиці. І дякую дуже, велике дякую тобі від щирого сталкерського серця до такої справжньої чоловічої сталкерської любові, знаєш, дуже. Адже немає міцнішої дружби, ніж у сталкері, якщо ти розумієш, про що я. І все, сталкери, дякую, я там ще підставлю певні футажики під свої розповіді. А в цілому, я сподіваюся, вам сподобалось це моє ще одне відео розпаковки від базованого хлопця за США, Томмі, який вже розпакував мою посилку. І, в принципі, все. Дякую за увагу, дякую за перегляд, дякую за посилку. Сталкери, чистого вам неба і залишайтесь такими ж нон-стоповими.